Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». У студії журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми в програмі будемо говорити про особливості цьогорічної посівної кампанії. Разом зі мною завідуючий відділом трансферу інновацій у рослинництві Миколаївської державної дослідної станції, кандидат сільськогосподарських наук Віктор Васильович Дикий. Ми будемо говорити про те, ту ситуацію, яка склалася нині зараз, восени, сівбою озимих. Отож, моє перше питання буде аналіз того, що зараз відбувається в нашій природі, на наших полях, як це вплине на роботу наших аграрів. От зараз те, що має бути. Прошу. Добрий вечір усім. Потрібно почати з біличних особливостей озимої пшениці і озимої ячменю, згадати, що потрібно для цих культур, щоб отримати повноцінні сходи, щоб в осінній період сформувати достатню вегетативну масу, накопити цукрів і війти в зиму повноцінним розвитком рослин. Для того, щоб проросло насіння, у ґрунті необхідно, у посівному шарі ґрунту необхідно мати 10 мм вологи. Для того, щоб рослини нормально розкустилися, вологи такої потрібно в орному шарі ґрунту до 30 мм. На жаль, у нас зараз такої вологи немає ні по паровим попередникам, ні по непаровим, ні по стернівим. Починаючи з середини липня місяця, ось уже на протязі 2,5 місяців практично опадів не було. Запаси вологи в метровому шарі ґрунту приближаються до нульових. Другим фактором, який необхідний для нормального розвитку рослин, це температурний фактор. До входження в зиму необхідно набрати суму ефективних температур, тобто більше 5 градусів, в сумі 450-550 градусів. Такі температури в нас ще є, і вони практично кожен рік є. Третій фактор – це кількість днів від початку проростання насіння до входження в зиму. Це у сучасних сортів 50-55 днів, що в нас ще поки що є в запасі. Основним лімітуючим фактором, я вже сказав, волога. Її немає. І що ж робити в даній ситуації? По багаторічним даним, сроки посіву в нас дещо змістилися в сторону пізніших, в зв'язку з тим, що зміни клімату наступили, і в зв'язку з тим, що створені нові селекційні сорти з більш коротшим періодом яровизації, і в нашій області от оптимальні сроки при наявності, підкреслю, при наявності достатньої вологи в ґрунті, це в нічних районах і центральних районах з 20 по 30 вересня, а в південних районах з 25 вересня аж по 10 жовтня. У випадку, якщо бували такі роки, що випадали опади раніше, були допустимі посіви озимих більш ранні сроки, це було не зовсім добре, але було краще, чим зовсім немає сходів. І можливі посіви озимих культур і пізніше оптимальні сроки, вони такі, як в північних і центральних районах області з 5 жовтня, а в південних районах з 10 жовтня, це допустимо пізні строки посівів. Продуктивність таких посівів, звичайно, знижується, але в ситуації, коли вологи немає, посіви такі виконуються. Скажіть, а от, наскільки я знаю, це традиційна біда наших південних країв, не вистачає вологи, але щоразу, щороку, наскільки я знаю, ми садимо, ми збираємо дуже непогані врожаї, зернові цього року теж приємно вразили, перевищення є. Тобто ми щороку говоримо про те, що не вистачає вологи і все рівно садимо. Ну, як така, це вдається так? Така, я можу сказати, доля чи
сільських працівників, агрономів, спеціалістів, що вони кожен рік творчо підходять до цього процесу, пристосовуються до різних факторів метеорологічних, технологічних. От зараз на теперішній час вже в області посіяно 88 тисяч гектарів озимини. Так, вона посіяна в сухий ґрунт. Ця вся озимина знаходиться в зоні ризику. Ризику дуже великого, тому що є така ймовірність, що якщо випадуть короткочасні дощі, то частина може насіння загинути, не прорости. Але аграрники сподіваються на те, що випадуть дощі, і насіння просте, і все буде нормально. Зараз процес посіву продовжується частково. Ну, зазвичай так орієнтуються агрономи, що в таких екстремальних посівах не сіяти більше 30% від загальних площ на ризик. І у випадку, якщо в найближчі там, 10 днів випадуть, щоб був час, опади, то необхідно приступити до масового посіву. Ну, зазвичай, якщо вже не буде ситуація така критична, що не буде опадів до 5 жовтня і до 10 жовтня на півдні, тоді іншого виходу немає, як сіяти сухий ґрунт. Але тут є особливості технологічні такі, що якщо ми сіємо більш допустимі сроки посіву, то потрібно дотримуватись деяких таких других елементів технології. Збільшується норма висіву посіву на 10-15%, зменшується глибина посіву. Як не дивно, але коли більш пізніші посіви, логічно казалося, що треба глибше, але сіється мілкіше для того, щоб у випадку випадання опадів насіння швидше проросло із меншої глибини. Кожен сантиметр глибини затримує сходи на 2 дні. І якщо ми посіємо при пізніх сроках на глибину 6-7 см, які рекомендуються при ранніх сроках, то ми будемо мати довший період від посіву до сходів. Тому рекомендується сіяти на глибину 3-4 см, але обов'язково повинні ці посіви прикатуватися кільчато шпорами катками. Обов'язково, ну, немає вологи, потрібно прижати землю, і щоб насіння війшло в контакт із ґрунтом. Відповідно до інформації, яку нам надало управління сільськогосподарського розвитку облдержадміністрації, на даний час ми посіли, здається, тільки п'яту частину ми плануємо. Зараз триває збирання соняшнику, овочів, сої, плодово-ягідних культур. Наскільки я знаю, зрештою, навіть кукурудза в таких посушливих умовах, вона дала набагато нижчі врожаї, аніж планувалося. Скажіть, будь ласка, а от така от нестача води, нестача вологи – це основне, але чи, можливо, нас рятує те, що у нас нормальне насіння? Як ситуація з насінням це може виправити або покращити, або знівелювати? Знаю, що є посухостійкі сорти. Чи достатньо їх і чи користуються вони попитом? От як ви, як науковець? В питанні сортової політики, то тут теж є питання, які зараз не вирішені. В нашій області висівається більше 100 сортів озимої пшениці і більше 25 сортів озимої ячменю. В великій кількості дуже важко розібратися агрономам, спеціалістам, які сорти висівати. Безумовно, є багато сортів, які вже устаріли, і від них потрібно вже не висівати такі сорти. Сорти, які відпрацювали свій генетичний, продуктивний ресурс, морально устаріли, по яких не ведеться насіннство, від них потрібно уходити. Потрібно висівати сорти перспективні, високопродуктивні. Зараз такі створені сорти, найбільшу площу в Миколаївській області повинні займати сорти степової екологічної зони. Це селекція селекційно-генетичного інституту міста Одеса. Зарубіжна селекція в нашій зоні не виправдала. Сорти із західної селекції в нас не морозостійкі, вони не посухостійкі, вони не є конкурентно здатними із сортами одеської селекції. Насіння. Насіння теж значення велике має в даній ситуації, тому що насіння повинно бути, по-перше, з високою схожістю, не менше, ніж 92%. Повинна бути відповідна маса тисячі зерен. Якщо взяти по крупності насіння, то мілкіше насіння, воно має менші запаси
поживних речовин, воно тоді відповідно має нижчу польову схожість, меншу енергію росту, і йому важче пробитися на поверхню і з ґрунту. Високоякісне насіння завжди дає кращі всходи, більш продуктивні рослини і більш високий результат в кінці. Мілкіше насіння потрібно заробляти мілкіше, крупніше насіння потрібно заробляти в ґрунт крупніше. Це зрозуміло. От. Тепер, що з самих сортів, найбільш поширений, найбільш підтвердили своє вже значення в області, це такі сорти, як Антонівка, Благодарка Одеська, Куяльник, Вікторія Одеська, Шестопалівка Одеська, перспективні сорти зараз Зиск, Мудрість Одеська, Звитяга, Щедрість Одеська. Якщо взяти по питанню придбання насіння і наявності насіння, то в поточному році у всіх дослідних господарствах системи Академії аграрних наук і, зокрема, і в нашій області насіння є. Вироблено достатньо насіння еліти першої і другої генерації, але питання в тому, що виробничники не в умовах недостатньої вологи не хочуть ризикувати. Так як насіння еліти коштує 6 тисяч гривень, то утримується від закупівлі насіння. І будемо сподіватися, якщо випадуть дощі, то все-таки господарники будуть брати насіння, тому що насіння потрібно оновлювати і сіяти високоякісним насінням. Насіння, яке використовують фермери, пропустивши їх тільки через одну первинну очистку машини, гарантовано знижує продуктивність посіву на 20-25%. І наоборот, якісне насіння дає прибавку урожаю. Скажіть, будь ласка, от ви як представник науки, яким ви бачите найбільш продуктивні і найбільш рентабельні культури саме в таких умовах на півдні, там де мало вологи і багато сонця? На чому краще, грубо кажучи, заробити? Ну, ситуація зараз така в Миколаївській області склалася з тим, що фактично не працює зрошення на зрошуваних землях, а це великі були об'єми в межах 190 тисяч гектарів землі. У нас зараз фактично залишилося три культури, які можуть себе забезпечити, можна сказати так, ще витримують забезпечення вологою і родючістю ґрунту. Це три культури. З озими культура, озима пшениця, озимий ячмінь, який, до речі, менш вимогливий до ґрунтових родючості, і з ярих культур це соняшник. На жаль, такі три культури, вони приводять до того, що в нас зруйнована система сівозмін, порушується чергування культур, і доводиться багато висівати озимих культур по тому ж самому соняшнику і по стерневим, що веде, звичайно, до зниження урожайності. Якщо ми використовуємо попередник піозимі культури, соняшник чи стерньові попередники, стає питання про використання високих доз мінеральних добрив. А чи доцільно використовувати добрива в таких умовах, коли ґрунт фактично сухий? Ну, в даній ситуації ми б не рекомендували зараз вносити мінеральні добрива по двох уже причинах. Ґрунт сухий і використання з ґрунту. По-перше, воно, мінеральні добрива, зокрема азотні, вони не будуть засвоюватися ґрунтом, і використання їх практично буде зведено до мінімуму. Із ґрунту це одне, і можливий навіть зворотний негативний вплив на проростки насіння, тому що концентрація ґрунтового розчину, вона і так недостатньо із-за відсутності вологи, і ще ми її збільшуємо. Доцільніше було б такі ситуації відкласти, якщо будуть отримані сходи, то відкласти внесення добрив через позакореневе підживлення вже на початку фази кущіння або кущіння в осінній час. Це можна зробити наземними оприскувачами, як не корневе підживлення, карбамідом. Рекомендації, такі ситуації, яка зараз розроблені нами рекомендації, вони розроблені разом з Департаментом агропромислового розвитку
облдержадміністрації. Ці рекомендації розіслані всі по районам, щоб могли спеціалісти, керівники господарств і фермери ознайомитися, проаналізувати ще ситуацію і, як кажуть, зробити висновки, і кожен із них повинен прийняти зараз в такій непростій ситуації, повинні прийняти самі рішення, скільки сіяти, як сіяти, що вносити, тому що це, якщо нема вологи, це дуже великий ризик, але якщо, з іншої сторони, якщо підуть дощі, то він буде виправданий. Виправданий. Скажіть, будь ласка, от ви торкнулися цього питання, зазначили, що зрошення, в умовах зрошення. А як би, наприклад, я знаю, що це таке проблемне питання для нашої області, а як би могло виправити ситуацію, саме поновлення цього зрошення? Чи вистачить його, чи ще щось потрібно було б зробити? Таке, це вже трошки більший рівень, от мислю вслух просто. Що потрібно було б зробити, аби знівелювати цей спекотний клімат, спекотні умови? Що могло б допомогти? Ви знаєте, ситуація тут складається так, що іншого виходу немає, як відновлювати зрошення. Іншого виходу просто немає. І самі господарники зрошення не відновлять. Повинні бути виділені кошти. Ці кошти мають бути великі, безумовно. Але держава повинна їх знайти і дотувати відновлення зрошуваної системи. Поки, це дуже дороге задоволення. Поки ще остаточно не зруйнувалися канали, насосні станції, і ще можна їх відновити і пустити в роботу. Тому що, особливо південні райони області, це зона на півпустині, і про це потрібно говорити. І якщо ми не відновимо зрошення, якщо ми загубимо до кінця лісополоси, виріжемо їх, і не будемо проводити іще ж висів уже на зрошених землях культур, які стримують і сильні вітри, і зменшують посуху, то перспективи в нас розвитку в південних районах області немає. Зверніть увагу, що вже в північних районах області вже дістали, проявляються все чаще і чаще проявляються прояви їм засухи, коли по 2-3 місяці немає опадів. Ну, зараз, наскільки я розумію, таке спостерігається різкий перехід, тобто спека, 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 потім певний період такого міжсезоння, а потім відразу або дощі, або так, сніг. Так. Тобто клімат, наскільки я розумію, такий він більш континентальний стає. Це дуже негативне явище. Тому що, навіть ви подивіться, в цьому в поточному році дуже було добре, коли дощі йшли у квітні, в травні, у березні і до половини червня. Це дало можливість спробувати урожай в поточному році. І після того 2,5 місяці опадів нема практично. І яка перспектива буде на слідуючий рік? Це буде залежати, наскільки я розумію. Пока невідомо. Це тільки залежно від погоди. Давайте повернемося на питання раніше. От вітчизняна селекція насіння і українська. Я мав нагоду бесідувати з одеськими фахівцями. Вони хвалили свій товар, своє насіння. І за великим рахунком говорили такий маленький нюанс. Вони вирощують саме в південному регіоні для південних регіонів. А зерно, насіння, яке купується за кордоном, воно часто вирощене і продуковане для інших умов. От скажіть, будь ласка, по яким насіннєвим позиціям у нас забезпеченість є власна, а від чого ми залежимо критично за рахунок імпорту? Овочева так, група, насіння, зернові, таке актуальне питання. Є такі розроблені такі наукові положення, і вони підтверджені, що про зональне ведення насіннєства. Раніше про це більше говорили, що насіння повинно вирощуватися в зоні, в якій воно буде використовуватися. Таке насіння найбільш продуктивне в даній зоні. Якщо в Миколаївській області, вибачте, завести насіння, і навіть того ж сорту, який створений в селекційно-генетичному інституті, але воно вирощене у Хмельницькій області чи в Ровенській, тут воно, продуктивність його буде нижча. Це один фактор. То, що в нас другої частини питання, так, по деяким культурам у нас вже рівновага змістилася в сторону того, що висіваються в нас іноземні сорти. Це стосується таких культур, як кукуруза. Багато дуже площ займають гібриди соняшнику. Практично всі овочеві культури
які вирощуються на зрошенні, це сорти, гібриди іноземної селекції. Але ці культури, вони менш залежать, менш залежні від нестачі вологи. Які на зрошенні вирощуються, це зрозуміло, а й соняшники кукуруза, вони більш все-таки стійкіші до засухи. Скажіть, будь ласка, На півдні основними, я вже повторююсь, основною культурою це пшениця і ячмінь, як і озимий ячмінь, і ярий ячмінь. Практично в нас вже немає посівів гречки, гороху, які не витримують нашу посуху. В даному випадку, що зернові культури ще позиції утримані вітчизняної селекції. Наскільки я знаю, по гречці у нас буде цього року така напружена ситуація. Я пам'ятаю, пару років назад в супермаркетах там був такий ажіотаж, то, напевне, або ми, ну, наскільки я знаю всеукраїнську статистику, то, напевне, і цього року ми будемо трохи імпортувати. Скажіть, будь ласка, от ви розказали про популярні культури, а от, наприклад, зі статистики агропромислового департаменту планувалось посіяти 45 тисяч гектарів озимого рапсу, але, знову ж таки, агрокліматичні умови не дозволяють. От скажіть дещо про цю культуру. Ріпак – культура, яка висівається в кінці серпня. Культура, яка висівається на мілку глибину, бо вона мілконасінна. Ви розумієте, що в серпні в нас вологи не було. І ті площі, навіть, які засіяні, очікувати з них, що з них щось буде, не приходиться. Для того, щоб ріпак перезимував, йому потрібно до зими сформувати корінь товщиною 8-10 мм і розетку листя, яке його укриє на зиму. Тоді ріпак може перезимувати. І навіть якщо на тих площах, де насіння зараз збереглося і воно зійде, воно не зможе сформувати до зими необхідну кореневу і вегетативну масу. Шансів вижити його. Наскільки я знаю, це теж така прибуткова культура. Культура прибуткова, але культура не південної зони. Це культура, яка висівається і завжди практично вдається в західних областях України і північних, де ймовірність опадів завжди трошки вища. По кукурудзі ситуація мене цікавить. Наскільки я знаю, це теж така вологолюбива рослина, і вона потребує великої кількості вологи. І ті господарства, які ми бачили, вони її вирощують, але на зрошенні. Наскільки це виправдано і наскільки це може бути масовим? Зараз, до речі, вона одночасно і посухостійка, і одночасно вологолюбива. Вона при якомусь мінімуму вологи все рівно формує урожай, але вона, можна так сказати, вона дуже високо відзивчива на зрошення. Якщо їй дати вологу, вона тоді дає урожай і 100, і 120 центнерів з гектара. Тому економічно вигідно її вирощувати, зараз її вирощують її на капельному зрошенні. На зрошенні, і особливо на капельному зрошенні. Зараз от ситуація мене цікавить. Ми говорили про культури, ми говорили про посуху, а от ви торкнулися цього питання лісосмуги. Наскільки я знаю, воно, в чому їх основна роль, ну, ви як фахівець бачите, і що, на ваш погляд, треба в першу чергу зробити, щоб от вони працювали як потрібно, захищали від суховію, захищали від вітрів? Лісосмуги зроблені, були і висаджені з метою зниження негативного впливу посухи і вітрів в степовій зоні України. Основна маса площ лісосмуг була заложена в післявоєнний час, 50-ті роки. Держава виділила тоді дуже великі кошти на їх закладення. Це багаторічні насадження. І вони, безумовно, вони свою роль виконували і навіть зараз ще виконують. Якщо не буде лісосмуг, південь Миколаївської області перетвориться і дуже швидко перетвориться пустиню. На півпустиню чи пустині. Тому питання стоїть, що лісополоси потрібно підтримувати і зберігати. Постерігається зараз тенденція до того, що неконтрольовано проводиться їх вирубка, не проводяться в них ніякі санітарні обробки, не обробляються вони від шкідників. Раніше це все робилося. Зараз вони, виходить, якби без господаря лісосмуги.
Є на чому зосередити увагу. Є питання, яке потрібно рішати, і його потрібно теж рішати не на рівні фермерів, не на рівні... Це повинно питання рішатися на рівні держави. Зрозуміло. Дякуємо вам за таку змістовну бесіду. На жаль, час нашої програми «Південні лани» добігає кінця. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Про особливості цьогорічної посівної кампанії, про культури, про проблемні питання, які потребують вирішення, мені розповідав завідуючий відділом трансферу інновацій у рослинництві Миколаївської державної сільськогосподарської дослідної станції, кандидат сільськогосподарських наук Віктор Васильович Дикий. Дякуємо вам за таку змістовну бесіду. Дякую. Шановні глядачі, до побачення, до зустрічі в ефірі. Let's go.